У збережених тваринницьких приміщеннях вихрівські господарі наразі утримують 1700 голів великої рогатої худоби – корови, нетелі, молодняк. Основна продукція – молоко, обсяги якого щороку зростають. За словами фахівців, насамперед завдяки грамотній селекційній роботі. Надоїли більше на 4 тисячі центнерів молока проти минулого року. Маємо надій на корову сьогодні – 5,5 тисяч. Кращі тваринники надоюють по 6 тисяч. Це за рахунок того, що генетичний потенціал галузі – підвищується за рахунок того, що ми щорічно вводимо в стадо високопродуктивні нетелі. Ми їх не тільки свої власні, а й закуповуємо кращі господарства. Наприклад, я можу сказати, що дуже гарну худобу ми закупили в Пасічні, Старосинявський район. Закупили вже в них 50 голів, ми, так що в нас одна група повністю стояла в них. І також ми використовуємо сім'я високопродуктивних бугаїв-поліпшувачів, які беремо на нашому племінному об'єднанні і завозимо із головного селекційного центру України. Значного підвищення продуктивності вдалося досягти і завдяки високоякісним кормам, кажуть, купують багато макухи, а необхідну решту вирощують на своїх полях. Вирощуємо ніби в себе кукурузу на силос, тоді багаторічні трави на зелений корм, тому що ми не годуємо цілий рік кормами наприклад, силосом заготовленим, а ми годуємо зеленою масою, значить, на зелені корма багаторічні, і на сінаж, на заготовку сінажу, і також на фураж, ячмінь для поголів'я і для свиней, тому що ми маємо ще свині в господарстві десь до 300 голів. На роботу сюди просяться, розповідають доярки, кажуть, черга чимала. Багато охочих через високу зарплату – від 4 до 7 тисяч гривень на місяць. Робота в рази стала легшою, відколи на фермі встановили молокопровод. У нас зараз і по трубах молочко йде, і ми задоволені своєю роботою. Ми ж руками не розносимо, у нас трактор роздає. Вдень працює скотар, вночі працює скотар. Ми гній підвертаємо тільки тоді, як ми доїмо худобу. Вім'ячко підмили, включили апарати і пішли так далі. Ми не носимо бачків, ми не тягаємо бетонів, так як раніше це було. У нас все це механізовано відбувається. Нам зробили євро... цей молокопровід, а перше ми доїли бачки тягали, бетони носили, важко було. А зараз набагато легше, тому що вже не тягаємо, ми по 40 кілограм брали бетона і несли з молоком його сюди. 400-500 голів ВРХ у господарстві щороку тримають на відгодівлю, тож окрім молока виробляють і значні обсяги м'яса. Але якщо молоко вдається вигідно продати в межах області, то з реалізацією м'яса ситуація складніша. В нашій області не дуже так багато ми продали, реалізували, тому що нема таких потужних м'ясопереробних підприємств, які здатні запропонувати високу ціну. В основному так, Козятин платить більше, ми туди здаємо, Вінницька область, Чортківська, Тернопільська область. Раніше бар, м'ясокомбінат, зараз вже трошки менше туди. Кам'янець-Подільський не працює, Хмельницький не працює. Значить, ми змушені здавати за межі нашої області, тому що там пропонують вищу ціну. Збільшувати поголів'я великої рогатої худоби вихрівські господарі поки що не планують. Кажуть, орендовані обсяги ріллі дозволяють прогодувати якраз таку кількість худоби. Для неї мріють збудувати сучасний доїльний зал, а вже цього року ладнатимуть нові приміщення для отелення та відгодівлі. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський з Донаєвецького району для Подільської панорами.